Я чудово усвідомлюю про те, як складно зараз не просто більшості громадян України, а всій країні. Чудово усвідомлюю про те, що російська військова агресія, війна, неймовірні втрати економіки б'ють по кишені кожного українця. І з такими складностями, з якими зіткнувся сьогоднішній уряд і весь український народ, важко навіть порівняти, які країни проходили подібні випробування. Нас часто густо зрівнюють з Польщею на початку 90-х років, тому що те, що робить сьогодні Україна, дуже багато в чому спільне з польськими реформами, які тоді проводились, і зараз польська економіка стала однією з найсильніших економік Європейського Союзу. Є тільки одна відмінність. Тоді Польща не воювала з Росією. Слава Богу, для Польщі. Ми проводимо ці складні реформи, які отримують об'єктивно не найкраще сприйняття серед українців на сьогоднішньому етапі. Але я прошу всіх зрозуміти, без сьогоднішніх реформ у нас не буде завтра. І наш уряд бореться за завтра. Цей уряд, який тут, не бореться ні за свої рейтинги, ні за свою популярність. Тому що проведення таких реформ в короткостроковій перспективі не додає політичних плюсів. Ми знаємо, на що ми йдемо і на що ми пішли. Ми пішли на ці кроки заради майбутнього і заради завтрашнього дня. І тільки тому, що уряд взяв на себе всю повноту політичної відповідальності за стан справ в країні. І тільки тому, що уряд пішов на ті кроки, які не робились 20 років. Хтось мусить це зробити. Хтось це зобов'язаний був зробити. Я для себе прийняв політичне рішення разом з колегами по уряду. Це наша місія і це наше завдання, і ми це робимо. Саме тільки тому і Міжнародний валютний фонд сьогодні розглядає питання про надання серйозної фінансової допомоги країні. У нас проти українських реформ, які робляться урядом, парламентом і схвалюються президентом, виступає Володимир Путін. 3 дні тому він зробив публічну заяву. Йому, відійшли, реформи українські не подобаються. Опозиційний блок, які привели країну до стану банкрутства, з якої ми витягуємо. І ще група політиканів, які хочуть заробити дешеві політичні рейтинги на країні, що знаходиться в стані війни. За наші реформи виступає Велика Сімка з публічними заявами і підтримує все, що зроблено сьогоднішнім урядом країни. Виступають наші американські, європейські партнери з публічними заявами. І вони, власне кажучи, допомагають країні сьогодні вийти з цієї дуже важкої ситуації. Але я хочу всіх запевнити, що ми вийдемо з неї. І я хочу попросити тільки одного – витримки, розуміння і єдності. Давайте думати вже не за себе, а за наших дітей і за майбутнє покоління. І за те, як витягнути країну з цієї прірви. Іншого рецепту не існує. Якщо у когось є, нехай вийде і розкаже. І ще під це 25 мільярдів доларів привезе. А то тих, яких розповідають, надто багато в країні.
робити, щоб і на себе відповідальність брати, було би дуже важливо. І тому цей уряд на себе взяв цю відповідальність, і я хочу публічно подякувати членам українського парламенту, які також взяли на себе політичну відповідальність. Президент України, який приймав надактивну участь у наших перемовинах з МВФ і допомагав досягнути компромісу. І українцям, які зараз в цей складний і буремний час разом зі своєю країною готові пройти ці випробування задля майбутнього.